чого, на вашу думку, Путін боїться? Ну, от якраз Путін боїться дуже багатьох речей. У нього дуже розвиті різні параної. Вони в нього і розвинулись неспроста, скажімо так. Він не довіряє своєму оточенню, він боїться внутрішнього перевороту, він боїться втратити силу, що, в принципі, так само призведе до перевороту. Боїться, що його хтось отруїть. З цим пов'язані всі його жахи основні. Я просто не люблю плітки так, як і ви, з інтернету. В інтернеті, так, якщо почитати, там... Там не зрозумієш. Багато статей. Там не зрозумієш. Скільки їх, цих Путіних? Ні, ну у нього є багато двійників, це абсолютно відомий факт. За останні півроку досить часто на такі серйозні офіційні заходи, ну, їздить точно не він. Не треба бути суперекспертом або там якусь таємну інформацію мати, щоб це побачити. Mm-hmm. Яка причина цього? Ну, причин може бути багато.